Ісусу Христу. Кожна праця увінчується успіхом тоді, коли є духовенство і благословляє її. Кожен знає і розуміє, свідомий християнин, що Бог і хліб – це і святе. Тому кожен з нас, священників сьогодні присутніх, соборово, молитовно старається в молитві випросити Божого благословення для нашого керівництва, для нашого села, тому що кожен кооператив, який утворюється, це є певне місце робочі для тих людей, які залишаються місцевими тут, на місці. Власне, ті кооперативи не тільки в нашому селі Августівка, але вони розкидані в різних регіонах, місцевостях, території Тернопільської області, інших областей. І це є ті заходи, які об'єднують людей. Це є соціальні витрати, на які виділяє агрохолдинг «Мрія» певні фінанси для того, щоб об'єднати людей в молитві, в праці, в побуту, щоб навчитися разом іти до мети, щоб мрії наші збувалися і надалі ми гуртувалися. Тому з молитви почнемо цей захід.